Камарджоба! Привіт! Ми в Грузії, а саме в якому регіоні? Сванеті. І зараз покажемо вам, чим тут можна зайнятися, а також зробимо рев'ю місцевих гірськолижних курортів. Сванетія є одним із найвіддаленіших, найбільш колоритним, так і унікальних регіонів Грузії. Також це є найвисокогірніший район цілої країни. Тому туди треба виділити час на добирання, складайте собі порядка одного світлового дня. З Кутаїсі наша дорога на автомобілях туди тривала 6 годин. Звичайно, що ми по дорозі там зупинялися, їли, робили фотографії, ну але так воно приблизно є. Тобто перших половин там 100 кілометрів ви їдете по гарній дорозі в центральній Грузії, далі починаєте підніматися в гори, де не є все так насправді і просто, тому що якісь можуть бути ущелини, гірські повороти, може бути все снігом завалено, десь може бути лід підмерзлий. Ну насправді там вже потрібно вважати, можна підсісти на маршрутку, яка теж їздить раз в день, винайти власне авто, або, як в нашому випадку, ми скористалися послугами компанії авторських турів «Зловий момент», які фактично запропонували цілий пакет і організували як транспорт, так і проживання, так і інші аспекти нашого перебування в Сванетії. Прибувши в центральне місто Сванетії, називається воно Местія, треба десь поселитися. Там, в принципі, все є цілком в порядку, тому що є десятки різноманітних гестхаусів чи готельчиків, де можна поселитися від 20 євро на день. Особисто ми жили в готелі Патріот, він коштує 50 євро на день, але, знову ж таки, так він включався в пакет нашої організованої подорожі. Довгий, але гарний і насичений день. Ми приїхали в Местію, саме серце Сванетії. Відразу під Кавказьким хребтом я бачу навколо неймовірні краєвиди, багато відомих локальних веж. І я впевнений, що ми з вами ще дослідимо цю місцевість значно глибше. Ну що, Мартуся, давай подивимось на місто? Давай, і я ще хочу в етнографічний музей зайти. Кажуть, він тут дуже гарний. Має бути цікаво. Музеї Міхаїля Хіргіані, найвидатнішого альпініста і скалолаза в Грузії. Бачимо лижі, яким користувався, вироблені у Львові. Гарний музей, Мартуся, правда? Дуже гарний. Я така здивована, тому що ми зараз знаходимося десь далеко в горах. Добиратися сюди важко. Такий віддалений район Грузії, який став відкритим для світу, тут з'явилися дороги тільки 15 років тому, тут є такий гарний, сучасний етнографічний музей, якому можуть позаздрити топові музеї, мабуть, по всьому світу. Єдине, що він такий крихітний і маленький, але дуже гарний. Готель активно будується, і ось цей весь приватний сектор в регіоні чудово розвивається. Тому з проживанням жодних проблем абсолютно немає. Інфраструктура потихеньку покращується. Ми вийшли на вулицю центральну і шукаємо місце, де можна поїсти. Впевнений, що не буде жодних проблем. Ресторанів в місті також є достатньо, ціни дуже приємні. Зокрема, вам там накривають стіл, який повністю гнеться, чача, вино, різні там хачапурі, знаєте, та інші класні місцеві грузинські страви. 3-4. Галмарджос! Це 8 градусів. Ну, якщо говорити про ціни на харчування в ресторанах, то жодного разу за вечір я не заплатив більше, ніж 30 ларі. Тобто це означає 250 гривень, коли ну, ти вже повністю наїдаєшся, а зазвичай це було значно дешевше. Єдина штука – обережно, тому що грузини є дуже гостинні, і просто можете переїсти, і мені здається, що я вже ну, трошечки навіть поправився, всього лише навсього за один тиждень перебування в Грузії.
Я об'їздив 120 країн світу і можу чітко виділити Сванетію в топ найцікавіших місць, куди варто поїхати. В даному випадку ми приїхали не лише заради того всього, що я вам описую, але й заради катання на лижах та сноуборді. Ось це винуватець нашої подорожі. Хай-файв! Зловий момент. Де ми? В Грузії! Ось так от. Отже, це є гірськолижний курорт Тетнульді, висота якого сягає 3100 метрів над рівнем моря. Тут є декілька різноманітних трас, щонайменше три різноманітні витяги і просто неймовірний вигляд навколо. Ми знаходимося в самому серці Кавказьких гір, а наразі у нас перший такий контрольний день, рев'ю даного курорту Тетнульді, і я скажу, що я був позитивно вражений. Погодка нам сприяє у цьому, кожен розбрився по своїх місцях, де їм краще кататися. Людей абсолютно небагато, і ти можеш мати цілий схил лише для себе. Що, Мартуся, які в тебе очікування? Ну, адреналін є, тому що бачиш такі стрімкі гори. І ще перший раз тут катаюся, недосвідчено дуже. Такий адреналін в переміжку з захватом. От. З яким відчуттям пригоди і якогось такого очікування з невеличким мандражем. Так що, впевнений, тут буде чудово. Коли в Альпах, коли навіть в Гудаурі, коли в Карпатах всі плачуть від нестачі снігу, в нас на Тетнульді, в Сванетії, було його просто валом. Я насолоджувався, катаючись на абсолютно нероз'їжджених білосніжних схилах, я на сноуборді, я прихильник фрірайду. Також основні траси є чудово вкатані, за ними слідкують. Якість підйомників знаходиться на висоті, тобто це рівень Буковелі по підйомниках. Єдиний аспект полягає у тому, що до нього також треба добиратися з Месті. Тобто мова йде про 15 кілометрів, але по серпантинах це десь є 30-40 хвилин їзди. Тому варто теж бути готовим до того, коли класна погода і коли ви насолоджуєтесь катанням, то я думаю, що на такий невеличкий крок однозначно можна піти. В принципі, там чудово все організовано, тобто є де поїсти, тобі там шашличок смажуть. Передавай туди. Опа, клас. Як переїхати в іншу країну і відкрити власну компанію на прикладі туристичної фірми? І, власне, про це ми поговоримо з Олегом. Олег, по сноубордичному, хай-файв. Як в тебе виникла така ідея, щоб там з України все покинути, так розуміти, чим займався ще перед тим, і так замотив свій невеличкий туристичний бізнес? Раніше, як і переважна більшість, ми працювали в офісах, це стабільний графік, так, з 9 до 6, як правило, але з часом все більше було відчуття внутрішнє, що я не на тому місці. Хоча була класна компанія, там службовий автомобіль, міжнародна компанія, ну все було якби класно. Яка сфера? Сфера логістики, сертифікація, ага, митниця, в цій сфері працював. Окей. Але внутрішньо щось підказувало, що не на своєму місці і маю щось змінити. На той момент ще не розумів, що змінити, але от жага подорожей, вона все-таки взяла верх, тому що ми вже чекали, все більше і більше чекали чергової відпустки, щоб кудись поїхати, спланувати маршрут. Угу. І в один момент прийшов на роботу і просто написав заяву. Чи не знаючи, що я буду робити, чим займатися і як жити. Окей. То ти не мав плану якогось? Ні. Окей. На той момент плану ще ніякого не було. Але зараз ми просто перед цим були раніше в Грузії під час чергової відпустки, і ми настільки отримали кайф від цієї країни. Ми взяли в оренду машину і 10 днів каталися по країні. Ми закохалися в Україну і вирішили, що ми повернемося обов'язково в цю країну, але ще не знали, що з туром. І ми просто почали знайомих агітувати, що от ми там були, ми знаємо кілька маршрутів, давайте з нами. І таким чином назбирали
першу нашу групу. Окей. А потім воно пішло цепочкою, так, друзі друзів. Просто почали рекомендувати, ось, зверніться до Олега Оксани, вони вам покажуть. І потім ми задумалися. Тобто був запит, вийшло так. Такий собі просто лайфстайловий проект. Так. І згодом, коли лід зрушився, ти зрозумів, типу, то тут ще й бізнес може бути. Пішов в рух. Угу. Да, вони якби зробили перший крок, а далі воно вже по інерції пішло. Але в один момент ми вирішили просто переїхати в цю країну, ага. Щоб ну, порахували і вирішили, що нам буде дешевше не купувати кожного разу квитки, авіаквитки. Таким чином ми зможемо, по-перше, трошки знизити ціну турів, випередити на крок вперед своїх конкурентів. І по-друге, важливий крок, те, що ми зробили, ми приїхали на власному авто. Ага, на машині своїй. Тобто так. Ми не відмовляли навіть людям, які там були дві, три, ну одна сім'я, тому я міг просто сісти на свою машину і показувати Грузію. Yes. Тобто у вас не було якихось там великих витрат, і плюс то, так. Що ви повністю були мобільні, дало можливість вам навіть індивідуальних клієнтів обслуговувати. Так. Це, до речі, важливо, так? Це впливає, ну, це, мабуть, ти з логістики взяв з попереднього досвіду. Так, бо багато людей, вони, будучи на базі в Україні, мусять самі десь летіти з людьми, домовлятися значно складніше, з бронюваннями мати справу. А отут на місці... ми на місці вирішували ці всі питання. Вирішили питання, по-перше, з логістикою. Так. Друге питання ми вирішили, ми, так як ми були постійно тут на місці, ми постійно їздили по готелях, по закладах і експериментували, самі зупинялися, ночували і підбирали відповідне житло. Тобто потихеньку воно все порухалося. Як часто ви організовуєте подібні мандрівки? Перший сезон, коли ми були, то ми не відмовляли нікому, щоб набрати клієнтську базу. Так. І ми були на власному авто. Тому у нас був період, коли півтора місяці ми просто без жодного вихідного. Ой-ой! Так, ми трошки виснажились емоційно, фізично, але потім певний був період, півтори тижні ми перепочили і знову. На цей сезон ми вже запланували, розписали всі тури на весь рік до кінця року. І зробили між турами собі як тиждень, 5 днів перерви. Той, хто дивиться, ще має можливість до якихось ваших турів приєднатися? Чи у вас все розкуплено? Частина розкуплена, але є ще вільні місця в різні тури. Це не туристична Грузія, це Сванетія і Тушетія. Тушетія, до речі, найізольований регіон Грузії, куди потрапити можна лише 3-4 місяці на рік. Ну, це літній сезон, це літній сезон. Так. Ось, так що, друзі, я розумію, що окрім Грузії, ви ще організовуєте поїздки теж і в інші країни. Так, ми з дружиною любимо подорожувати, і ті країни, де нам найбільше подобалось, ми туди повертаємося вже з групою. Окрім Грузії, це Мальта є, ми в другий рік вже будемо організовувати туди тури, у вересень-жовтень. І цього року запускаємо Португалію, тому що Португалія теж є нашим фаворитом, там дійсно гарно, класно і смачна кухня. Як тобі після офісної роботи от перейти в такий активний графік, коли ти і гід, і логіст, і організатор, ну і, мабуть, відповідальність зовсім інша, правда, падає на плечі. Ну, цей формат, як тобі підійшов? Цей транзитний в цей період. Скажу одним реченням. Зробив крок у невизначеність і знайшов себе. Ось так от, друзі. Бачите, який гарний висновок. Ми вже під'їжджаємо до кінця. Я би ще запитався про якісь проблеми, які у вас були, тому що теж я розумію, що труднощі інші виникають, але наразі ми мусимо з підйомничка зійти, скотимося вниз і продовжимо наше спілкування. Ну що, їдемо вниз! Гружляли. А як враження? Я не маю слів. Просто. Ну, круто! Це треба спробувати. Вниз починаєш бігти. Ага. І тут здається, що ти ще маєш бігти, а воно раз і ти вже в повітрі. Дуже це так якось раптово. Пряма похила траса просто ідеально, я собі вчу кантувати, це ідеально. Для початківців цілком нормально тут, так? Абсолютно нормально, ну зверху просто крутіше і от кажу ті повороти, а тут вже тут просто ідеально. Ціни на скіпаси також і дуже приємні, зокрема денний скіпас на Тетнуллі складає 40 лари, що є 340 гривень на день.
Тобто ми говоримо про ціни на сучасному новесенькому курорті, який є вдвічі дешевше, ніж у Славську, і багатократно дешевше, ніж в Буковелі. Тільки захотів поговорити про халепи, так і перепони, які трапляються на шляху і кожної людини, так і кожного підприємця. Як власне одна з таких з нами трапилась, так? Олег загубив лижу, яка випадково відщепнулася. Нам треба було з'їжджати вниз, там її вставляти. Коротше кажучи, ну таке побутова справа, яка відбувається на схилі. І беззаперечно, коли ти занурюєшся в інше середовище, змінюєш країну проживання і запускаєш власну справу, то теж є деякі нюанси, так, котрі ти на початку точно не враховуєш, думаючи, так, сидячи в своєму теплому офісному кріслі, тільки думаєш собі про картинку ось таку, яка навколо нас, так? Але ясно, що є і інша сторона медалі. Тому мені цікаво, от, перше ж пов'язано з переїздом, так, як ви це організували і що було незрозуміло, так, можливо, якісь особливості. І друге, це вже ясно, що бізнесового характеру речі неприємні, які з тобою траплялися. Отже, перше про занурення, так, в іншу культуру, в життя безпосередньо тут, в Грузії. Ну, саме перше, що хотілося б сказати, це якраз те, що ми вирішили вийти з зони комфорту. А якщо не вийдеш з зони комфорту, ти не опинишся там, де, якщо, ну, як кажуть, ти не зрушиш з місця, якщо не зробиш крок. От, тому це було саме найголовніше, перше, що ми зробили, вийшли з зони комфорту, звичного цього життя, поїхали просто в невідомість. На той момент ми не знали взагалі нічого, як воно буде, що воно буде, чи взагалі воно буде, чи ні. Бо певний період часу після переїзду в Грузію протягом місяця вже виникали думки повертатися додому. Як це відбулося логістично? Тобто ви взяли авто своє, запакували речі, і чому взяли саме необхідне? Ми не брали багато речей, взяли саме необхідне, як звичайну подорож. Так. Звичайну автомобільну подорож, тому що автомобільні подорожі теж для нас є дуже-дуже такими. Як ви їхали з України в Грузію? Бо найпряміший варіант – це через Росію. Найпряміший, так. А ми поїхали по колу. Ну, по-перше, так як теж любимо мандрувати. Так. Це був новий для нас шлях, новий експіріенс, нові країни. Тому Румунія, Булгарія, Туреччина таким, і Грузія. Так, Молдова, Румунія, Булгарія через Молдову, і Туреччина. Ми розпланували таким чином, щоб не втомитися від дороги. Ми 400-500 кілометрів в день проїжджали, селилися в готелі і йшли гуляти містом. Ага. Якийсь аспект довготривалого перебування в Грузії для українців? Чи тут все просто? З одного боку тут все просто, а з іншого боку, плавно переходимо до наступного питання, про складнощі бізнесові. Так. З грузинами дуже важко домовлятися. Окей. Вони кажуть, восток – діло тонкоє. Так, так, саме так. З ними важко домовитись, тому що вони нікуди не поспішають. Вони, якщо домовляються, вони можуть не прийти на зустріч. Ага. Вони можуть тобі, елементарно, ми там, як шукали авто для турів, домовлялися за одну машину, потім він за день вже до туру каже, а я їздив там іншим, там. На 10 днів забрали, наприклад, чи на 2 тижні, ну, такого. Типа є от друга, але та друга може бути взагалі в такому жахливому стані, і треба було просто швидко знайти заміну. Тому їм довіряти, грузинам, так. За столом, да. Довіряй та провіряй. Так, так. Ось. Це була одна із проблем. І друга проблема, нам було для себе знайти власне житло. Ага. В Грузії з цим теж проблема. Бо грузини, вони звикли зовсім до іншого життя, їм головне, щоб був дах над головою. Так. От навіть в цьому році, тільки обіцяють в Кутаїсі, наприклад, подадуть воду 24 години на добу. Ага, досі того нема. Досі немає. Я львів'янин, я пам'ятаю, як це було у 90-х, там набирали воду зранку в ванну. І такий резервуар він зберігався. Так. В Грузії ставлять. Тобто, загалом, майже інфраструктурне питання, так? Тобто питання комфорту, життя тут значно інші стандарти, ніж нас. Інші. Так, тому і ми протягом місяця, поки тут жили, ми змінили 3 квартири. Угу. От, протягом місяця? Протягом місяця, так. Бо нам кажуть, є вода цілодобова. Ми дивились квартиру якраз в той момент, коли вона є. Потім виявляється, вона є там чи лише до обіду. Або всього 3 години на добу. Так. Було таке. Ну і в плані ремонту, хоча б елементарно, щоб було чисто. Це... Якісь тут реєстрації, резиденцію? Що для українців в Грузії дуже все просто. Тут можна безвізно перебувати протягом року 365 Ого! Днів. Нічого собі. Єдиний нюанс був, це те, що на власному авто ми приїхали на українських номерах і потрібно кожні 3 місяці робити переїзд. Через це кордон. Не проблема. В Туреччину собі проблема. Махнув. Ми в Вірменію їздили. Чи в Вірменію. Да, тут до Вірменії найближче всього. Тобто на своєму авто сюди їдеш? Без проблем. Взагалі жодних проблем. Це
перезаїзд кожні 3 місяці, і як перетнув кордон, зробити страхівку на автомобіль. Ясно. Друзі, сподіваюся, вам це невеличке експрес-інтерв'ю сподобалось. Дякуємо Олегу, друже, привіт. Дякуємо. Чудове заняття, чудова справа. Дякую. І якщо ви хочете вловити найкращий момент для подорожі, то знайте, що є компанія «Лови момент». Поряд є всі лінки, зайдіть, подивіться і оберіть саме той формат, той напрям і той тур, який вам буде найцікавішим. З свого боку скажу, що Сванеттія – просто колосальний регіон, і я впевнений, що тут і літом, і зимою просто можна чудово провести час. Але окрім катання на лижах чи сноуборді, окрім засідання так за грузинськими вечерями, в регіоні Сванеті є ще багато чим зайнятися. Швидше за все, ви вже бачили десь в інтернеті ось ці такі, знаєте, містичні, неймовірні струнки вежі, які знаходяться посеред гір. Це є традиційні сванські вежі, які присутні ще досі в кожному селі цілого регіону. Їх є там сотнями. Куди не подивитись, ви відразу бачите ці вежі. Люди деякі їх ще досі використовують в своїх побутових чи господарських потребах. Нам вдалося заходити в декілька із них. В середньому 3-4 місяці вони жили на рік. В таких місцях, так? Так, в цих вежах. На нижніх поверхах була худоба, а на верхніх поверхах жила родина. І вони таким чином грілися, тому що від худоби йшло тепло, типу пар нагору. От, і вони ще від худоби грілися, так? Тому, можна сказати, такий лайфхак був. Грієтесь? Так. Так. Також ці вежі використовувалися як оборонні, звичайно що, тому що Сванеттія – це був такий закритий регіон нібито для зовнішніх загарбників, але місцеві клани між собою неби як ворогували. Тому люди, так знаєте, сім'ї, там діти, жінки, старі ховалися в тих вежах, а чоловіки вже вирішували свої питання ось там десь знизу. Тобто це насправді захоплює, коли ти дивишся так на оцю всю панораму і бачиш просто ці неймовірні пейзажі, яких насправді не так вже й багато лишилося в сучасному світі. Селище Ужгулі, куди ми зараз потрапили, у верхній Сванеттії, є одним із найбільш високогірних населених пунктів у Європі. Воно знаходиться на висоті понад 2000 метрів. І просто неймовірно тут перебувати, тому що я дуже часто на картинках дивився, так мріяв про це місце. І от ми сюди потрапили. Біда полягає в тому, що в Ужгулі не так вже легко добратися. Це селище знаходиться на відстані 45 кілометрів від Местії. Дорога туди вже є значно гірша. Але, як я говорив, нам в той момент пощастило зі снігом і вдалося туди дуже кльово добратися. Тобто за один день ми поїхали туди-назад. Хочу сказати, що нам просто неймовірно пощастило з погодою. Як бачите, навколо жодної хмаринки, чудово простежується осний Кавказький хребет. Але, незважаючи на це, тут доволі холодно. Температура приблизно мінус 10 градусів. Ось, треба добре вдягатися. І, як я завжди кажу і рекомендую всім, мої колеги, український бренд туристичного спорядження і одягу Турбат просто дуже класна знахідка для людей, які хочуть почуватися в комфорті, в теплі і в безпеці. Скажімо, і шапка, і оця пуховичка, і рукавички, з якими можна працювати на смартфоні, тобто дисплей на них реагує. Це є чудова продукція бренду туристичного спорядження Турбат, і я дуже рекомендую вам щось у них придбати. Таким чином ви не лише підтримуєте вітчизняного виробника, а й скористайтесь насправді класною продукцією. Також знайте, що в магазинах органи, лінк буде біля цього відео, мої підписники мають знижку 10%. Просто при покупці скажіть, що ви фоловите Ореста Зуба. Мені просто складно передати ось цю атмосферу містичну, колоритну, таку, знаєте, унікальну, автентичну, в такому віддаленому місці, коли ви туди потрапляєте. В мене аж перехопило подих, коли ми під'їжджаємо на авто і бачимо ось цю неймовірну панораму, яку я просто марив протягом кількох років. Це неймовірно, коли на такому невеличкому клаптику землі ти бачиш стільки тих веж і ти розумієш, що сюди
люди приходять не так вже часто. Інколи бувають моменти, коли всі дороги до Ужгулі просто намертво засипає снігом, і мешканці цього селища знаходяться відрізаними від цивілізації. Але в даному випадку нам пощастило, нам випала честь, я можу сказати, прогулятися містечком, поспілкуватися з місцевими, навіть зайти в церкву, яка свого часу слугувала основною оборонною спорудою даного регіону і захищала перевал, який був входом у цілу Свинечу. Тобто, що вже туди поїде, що вже поїдете в Местію, обов'язково спробуйте потрапити в Ужгулі, тому що це є просто неймовірно класне місце, яке ви ніколи не забудете. Цілий тиждень в Свинетії пролетів як одна мить. Я от зараз згадую, буквально 2 дні тому ми ще на автомобілях спускалися з Кавказьких гір в низини Грузії. І от зараз я сиджу в себе в офісі і просто пригадую, наскільки кльово це все було. Не знаю, чи туди колись потраплю чи ні, але якщо така можливість і бажання є у вас, я абсолютно рекомендую це зробити, друзі, максимально швидко. Регіон став відкритим для масового туризму буквально протягом останнього десятиліття. Він дуже швидко змінюється. Ви можете абсолютно самостійно організувати свою подорож, скориставшись рекомендаціями, які я надав у цьому відео. Але якщо ви хочете зробити це простіше, то я щиро рекомендую скористатися послугами невеличкої сімейної компанії авторських турів. Зокрема, наші колеги Олег та Оксана вже певний час перебувають в Грузії на постійній основі і допомагають українцям досліджувати цю неймовірну країну. Я вважаю, що нам дуже пощастило, що, власне, за їхнім супроводом ми потрапили в Свинетію. В них відбуваються заїзди час від часу. Тобто в Свинетію є сенс їхати і на лижі, і на якийсь гастротуризм, і на культурно-етнографічно пізнавальний варіант, і на гори. Тобто це є дуже класний тип мандрівки. Подивіться по квитках, що вам виходить. І якщо, в принципі, карти грають таким чином, що ви можете до них потрапити, то я рекомендую приєднатися до їхнього найближчого заїзду. А якщо не встигаєте на цей, ну, тоді, може, іншим разом просто їм напишіть. Всі лінки будуть біля цього відео. І я впевнений, що вам вдасться щось організувати. На цьому все. Я вам щиро дякую за увагу. Якщо вам цікаві будь-які запитання, ви можете сміло записувати їх в коментарях біля цього відео. Також до цього відео йде окрема стаття в текстовому форматі на моєму блозі. Знизу під відео є конкретний лінк. Заходьте, дивіться, користайте. І якщо вам воно сподобалось, попрошу вас, друзі, не пошкодуйте, поставте лайк, поділіться ним з іншими. Я старався, ми їхали в той регіон, досліджували, знімали фотографії. Я вже навіть третій раз намагаюся відео і аудіо так перезаписати, для того, щоб дати вам найкращу, соковиту і прикольну інформацію. Тому всього вам найкращого, гарного катання і чудових подорожей в Свинеті чи будь-де інше у світі. Почуємось!